Двоє українських військових поранені. Минулої доби на сході штаб АТО зафіксував 5 ворожих обстрілів з боку російських окупантів. З гранатометів та великокаліберних кулеметів вони били в районі Новгородського та Луганського. Біля Павлополя та Авдіївки бойовики вели вогонь з потужних мінометів і стрілецької зброї, а околиці Водяного противник обстріляв з БМП.